На Одещині захворюваність на коронавірус зростає. За останню добу в регіоні зареєстровано 307 нових випадків захворювання, а з них 87 одеситів та 220 у жителів області. На лікуванні в інфекційній лікарні перебувають 183 пацієнти, 41 у важкому стані. З підозрою на COVID-19 надійшли 24 особи. Також зафіксований новий випадок захворювання на COVID у дитини. Хлопець 16 років перебуває на самоізоляції. За результатами ПЛР-обстеження одужало 58 жителів Одещини.